Сьогодні місяць, як українці їздять до Європи без віз. За цей час кордон перетнуло понад 95 тисяч співгромадян. Щоправда, без віз усміхнувся не усім. Протягом місяця в Європу за новими правилами не пропустили 50 українців. Про це у своєму фейсбуку написав речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Пояснив, більшість відмов через непідтвердження мети поїздки.